Добрий вечір. В ефірі телеканалу ЕТР, програма «Бізнес та влада». У студії працює Анна Медведнікова. Вітаю. Сьогодні говоримо про вихід економіки із кризи, зокрема про те, як уряд підтримуватиме бізнес, як розвивати сектори економіки та IT-галузь. У нашій студії Андрій Длігач, доктор економічних наук, співзасновник Центру економічного відновлення, група радників прем'єр-міністра України. Добрий вечір. Юрій Сивицький, президент Асоціації Software Ukraine, член коаліції Української ради бізнесу. Вітаємо. Костянтин Васюк, виконавчий директор Асоціації IT України. Добрий вечір. Отже, трошки пізніше до нас ще доєднається Данило Гетманцев. Будемо чекати його по відеозв'язку. І давайте почнемо з такої загальної теми, загального питання, які, власне, пропозиції для початку представників бізнесу щодо виходу економіки із кризи. Пане Юрію, до вас питання. Давайте представим себе Европу послевоенную. Что было сделано в Европе в это время? Для того, чтобы оживить экономику, запустить деньги в нее, для этого необходимо было создать очень благоприятные условия для восстановления Европы. А что это значит благоприятные условия? Это всяческие методы стимулирования бизнеса. Один из вариантов – это низкие налоги, низкий налоговый пресс и максимальная либерализация. Таким образом, вся экономика начинала работать. Постепенно налоги повышались, но повышались с объяснениями обществу, на что тратятся деньги. Там была прозрачность. Сейчас, когда нам говорят, что в Европе налоги примерно такие же, как в Украине, и Украине нужно идти по европейскому пути, но нужно сравнивать прошлое Европы и настоящее Украины. Там есть прозрачность, там была история постепенного поднимания налогов, а здесь полная непрозрачность распределения собранных налоговых средств и высокие налоги, которые никак не стимулируют экономику. То есть для меня это очень простой вывод. Посмотреть на опыт Европы и просто резко изменить среду, в которой вырастает бизнес. Вот и все. Угу. Дякую за вашу думку. Пане Костянтине, що ви скажете? Якщо говорити про рецепти, то, мабуть, це не той випадок, але очевидно, що криза зараз, яку ми бачимо, вона глобальна, і місце України на глобальному ринку, воно відповідає і рівню кризи, в якій буде знаходитись держава. А якщо ми подивимось до кризового часу, то в Україні є декілька галузей, які, в принципі, дуже добре розвиваються гарними темпами, і, мабуть, необхідно приділити уваги саме цим галузям, тому що збереження темпів зростання або, скажімо так, зниження темпів падіння – це дуже важливо, тому що ми не можемо з нульової точки щось стартувати. У нас вже є якісь напрацювання і є галузі, які саме динамічні. Це безпосередньо я представляю IT України асоціацію, то це, звісно, IT. А також це, безумовно, сільське господарство і інноваційні галузі в сфері енергетики, в сфері технологій високих. Тобто, в принципі, це технологічні галузі, які є галузями нової економіки. Я б так сказав. Тому і логічно їм приділити більше уваги. І не тільки, я згоден, з одного боку, про податки, але податки ж це не є основним чинником або зростання, або падіння. Це один з факторів, який є фактором регулювання, це інструментарій. Він може працювати якийсь період часу там на підвищення, потім на зниження. От давайте згадаємо Індію, це дуже класний приклад, там майже 30 років був спеціальний податковий режим, потім він скінчився, IT-галузь прекрасно розвинулася за цей час, а потім можна вже, як кажуть, продовжувати іншу політику податкову. Тому Україна, мабуть, теж не виключення в цьому сенсі. Дивіться, якщо говорити про IT-галузь, то приріст становить на рік 25-30%, як по кадрам, так і по виробці. Це дуже великий ріст. Питання, навіщо ще щось реформувати в цій галузі? Пане Андрію, напевно, ви відповідаєте? Я впевнений, що це жахливо маленьке зростання. Воно мало б бути але на фоні інших секторів галузі? В цьому і питання, що це не криза. Україна перебуває в кризі 29 років і 2 дні. За ці 29 років і 2 дні, що ми маємо незалежність, ми не вийшли з кризи. Ми постійно в ній знаходимося. Ми не зробили домашню роботу, яка була притаманна тій країні, яка
збирається дійсно зробити економічний прорив. Зверніть увагу на те, що і Білорусь, і Росія, і Південна Корея, і Польща, і Аргентина, і Литва – всі ці країни мали ВВП трохи вище або трохи нижче, але зрівняний з Україною в 91-му році. І більшість цих країн збільшила власне ВВП на душу населення в 3, 4, 5 разів, Україна зменшила на 20%. Тому нам думати треба не про окремі галузі, а тотально про всю економіку. З чого складається економіка і що може бути векторами економічного зростання? По-перше, це залучення іноземних інвестицій. Хто буде залучати в країну, в якій немає верховенства права, в якій маленький внутрішній ринок, який не зростає, в якій процвітає рейдерство, корупція. Це перше. Друге – це експорт. Для того, щоб бути ефективним з точки зору експорту, країна має мати високу конкурентоспроможність і продукції, і цінову конкурентоспроможність, і політичну підтримку по векторах. Українські президенти не їздили в країни Африки, Ердоган відвідав 33 країни Африки. Про які перспективи на великому, зростаючому, перспективному ринку Африки ми можемо говорити, чи Південної Азії? Експорт – це другий напрямок. Третій напрямок – це, звичайно, державні проекти, державні інвестиції, державні видатки, державні проекти. Четвертий – це лише внутрішнє споживання. Про що думає постійно влада в Україні? Про популістичні інструменти на кшталт підвищення мінімальної зарплатні чи 1000 гривень, які видаються час від часу тим чи іншим урядом. Зрештою, це на що впливає? На проїдання, постійне проїдання нашого невеличкого потенціалу. А що б мала б зробити влада, і уряд про це говорить насправді? Інвестувати, знаходити можливості для того, щоб покращувати інвестиційний клімат, змінювати радикальне відношення до України у світі. Ось що має стати першим пріоритетом. Ну, давайте про інвестиції. Які головні стимули ви бачите для залучення інвестицій і, наприклад, переносу до нас виробництва із Азії? Поки що ми маємо принаймні зберегти ті виробництва, які є, оскільки останні місяці багато кейсів про те, що виробництва якраз переносяться з України. Для того, щоб повернути їх сюди, ми маємо перш за все зробити верховенство права. Ми маємо позбутися ганебних явищ на кшталт рейдерств, ми маємо захистити права інвесторів і права на інтелектуальну власність, що вкрай важливо для IT-сектору і креативних індустрій. Без цього не може бути нічого. Чи можна це зробити тотально по країні? Провалилася одна, друга вже хвиля судової реформи. Є зараз ідея. Вона зветься, наприклад, Міжнародний фінансовий центр Київ-Сіті. Це один з проєктів, який зараз реалізується. Це, можливо, буде реалізовано в якийсь інший спосіб, але зробити так, щоб бізнес мав можливість тут, в Україні, отримати британське право, захищати свої інтереси по найвищих стандартах. Це має простимулювати і внутрішню реформу судову. Це перше. Друге – це, звичайно, здешевлення ресурсів всередині країни, які неможливі в випадку підвищення інфляції чи інших популістичних інструментів, які зараз реалізуються. Ну і що ще це може бути? Це звичайно, саме ставлення до бізнесу, до інвестора, як до ключової постаті, фігури для економічного зростання. І це вирішується не інвестиційними нянями, не виключеннями, не спеціальними зонами чи преференціями, бо це лише породжує, посилює корупцію, а взагалі ставлення до інвестора як до важливої складової в країні. От у мене ще є питання з приводу цифровізації, наприклад. Пане Юрію, як ви вважаєте, чи реально за рахунок цифровізації вдвічі скоротити державний апарат і при цьому підняти зарплати чиновникам і, щоб держслужба, скажімо, стала престижнішою? Смотрите, цифровизация – это очень опасный термин, потому что может быть цифровая диктатура, в которую нас могут погрузить, а может быть защита конкретного каждого из нас человека и соблюдение ценностей и прав личности. Да? Поэтому, когда говорят цифровизация, и под цифровизацию подгребают создание авторитарной системы в стране, я против такой цифровизации. Она не сократит затраты,
на госаппарат, а только может увеличить. Так это делается сейчас. Создаются какие-то госпредприятия очередные. Это же создается все за счет наших налогов. То есть кто-то распределяет налоги для себя таким образом, создает цифровой контроль над каждым из нас. Я сторонник того, что в понятие цифровизации был включен рынок, когда рынок создает сервисы, государство должно отдать эти сервисы. Посмотрите на Эстонию, там государство не занимается услугами. У нас ДИА зачем-то занимается услугами, узурпирует под собой право оказывать сервисы бизнесу и гражданам. Зачем? Они не смогут, как государство, это сделать эффективно. Стандартами они не занимаются, а нужно заниматься стандартами. То есть если заходит, например, бизнес-общество, оно может выработать стандарты, взаимодействовать друг с другом, стандарты по безопасности. Государство должно быть здесь третейским судьей и слегка там направлять куда-то, да? Но все это необходимо передавать бизнесу. Очень многие функции можно передать. И даже без цифровизации можно резко сократить госаппарат и увеличить зарплаты оставшихся. Просто вопрос стратегирования, о котором, к сожалению, по крайней мере, ни предыдущие, да, премьеры, ни президенты не говорили о стратегировании совместно с бизнесом. Но сейчас вот есть попытка, насколько я знаю, там Андрей увлечен, и мы надеемся, что это получится. Но тогда нужно начинать с базиса. Цифровизация — это следствие. И кто это будет делать? Я считаю, что это должен делать бизнес. А государство должно заниматься своими делами. Очень простыми, маленькими делами. И тогда у них будет и много денег, і у населення буде много денег. От і все. Пане Костянтине, ви підтримуєте таку думку? Взагалі, цифровізація це дійсно це якби інструментарій вже, і це насправді вибір держави, як ефективніше там управляти процесами. Але дійсно є така межа, за яку не потрібно заходити з точки зору там тотального контролю або інших якихось побічних ефектів. Але я хочу зазначити, що дивіться, що насправді сьогодні відбувається в IT-галузі. Да? От приклад того, що ми працюємо дійсно, нас часто звинувачують, що ми працюємо, значить, аутсорс, це погано, це ми працюємо на захід, там на інші ринки, для України нічого не робимо. Насправді сьогодні IT-компанії, тобто і в світі є таке поняття, ну, воно йде зараз процес Digital Transformation. Це таке трошки вже заїжджена тема, але це перетворення процесів по простому аналогу, якихось там простих, в цифрові. І от сьогодні ми, по суті, для всього світового бізнесу робимо сервіси, IT-сервіси, розробляємо програмну продукцію, яка цифровізує бізнес. В принципі, цифровізація бізнесу, цифровізація державних процесів, воно все направлено на ефективність, на підвищення ефективності. Тому якщо це відповідає досягненню такої цілі, я, звісно, буду підтримувати. Якщо говорити про те, хто, ще дуже важливо сказати, хто це робить, тобто це люди, це наш наш капітал, знання наших інженерів і наша кваліфікація, вони дозволяють це робити. Тому ще важливо якби мати ресурс для того, щоб здійснювати ці процеси. І це не дуже проста штука. Це роки на освіту, роки потім на професійну діяльність. Тому якщо ми подивимось в комплексі, то ми можемо, от є дуже яскравий, от, наприклад, цей же додаток «Дія», який дозволяє зараз вже ходити без документів, да, він посвідчує, що це зручно. Да? Це, в принципі, розроблений продукт, який вже опробували багато українців. І його створили для зручності, для спрощення чогось і для підвищення ефективності, для зберігання часу там і тому подібне. Я до чого веду? Що це комплексна історія. Тобто ми не можемо розглядати тільки цифровізація нас врятує, чи є в країні цифровізація, чи ні. Це просто комплекс. І якщо ми будемо йти, як каже от пан Андрій, що якщо ми будемо йти стратегічно по цьому шляху, то тоді ми крок за кроком будемо покращувати позицію держави на світовому рівні. Якщо ми будемо просто сегментуватись на якихось наших там окремих, там, я не знаю, суперздібностях, то ми можемо втратити загальний курс. І буде суперцифровізованою з ВВП на душу населення в $3000 залишитись. Ну це ж теж можливо. Ну, а хочеться якось змінити. Ну, так само, як зараз впроваджується держава в смартфоні, вже заявили, що буде начебто суд у смартфоні і так далі. Ну, подивимося, що з цього вийде. Дивіться, хотілося б поговорити ще про законопроекти 3933 та 3933-1 про стимулювання IT. Як, власне, бізнес оцінює ці законопроекти? Пане Юрію, пане Костянтине. Интересный вопрос. Ну, мне оба не нравятся. Почему?
Давайте розбиратися. Ну, пытаются улучшить то, что работает. Когда то, что работает, лучше не трогать. Это первое. Заповедь, да. Если бы это делали умельцы, может быть, это бы улучшили. Второе, там предусмотрены, ну, например, там предусмотрены такие вещи, как по какому-то критерию непонятному будет лицензироваться IT-компания, не IT-компания, и ей будут предоставляться льготы. А почему, например, медицинская какая-то компания не может быть IT, аграрная IT, образовательная IT? Сейчас все становится IT. Как вы собираетесь в этом разбираться? Но это неправильно. Я считаю, что не должно быть льгот вообще. Должна быть благоприятная среда для бизнеса как таковая. Все. Сейчас есть ФОПы, и есть высокая нагрузка на фонд заработной платы и налог на прибыль. Нужно снизить, на мой взгляд, нагрузку на физлиц по налогам, уменьшить налог на прибыль, может приподнять немножко налог на ФОПов. Но нужны и ФОПы, потому что это фриланс. Очень часто в технологическом бизнесе, даже какой технологический сантехник, ФОП. Он что, будет с работником компании? Зачем? Парикмахер, он ФОП. Но это удобная форма. Да? И когда-то нужен постоянный сотрудник, когда-то нужен ФОПовец. То есть здесь должны быть равные условия для всех. Не нужно никаких исключений. Тогда бизнес будет процветать. Нужно просто стимулировать инвестиции. А это делается очень легко с помощью налогов. И спрашивают, где взять компенсаторы, да? Наши законодатели. Компенсаторы под ногами лежат. Честно говоря, когда продали гостиницу «Днепр», я удивился, что это вообще находилось в госсобственности. Я не представлял, что гостиница еще находится в госсобственности. А представляете, сколько активов земли, огромных там помещений, технологий, которые привязаны к старым заводам, но не могут продаться без завода технологий, да? Все это лежит мертвым грузом, это как неочищенные алмазы. Вот это и есть компенсаторы. Ну тогда нужно бизнес запустить. От, на жаль, пан Гетманцев зараз не може доєднатися поки що до нас. І мені сказали, що там затори у нас на Нічого дорогах. страшного. Поки що, да, ми почекаємо. От просто дуже цікава тема якраз з ним про це поговорити. Ще в законопроекті 3933.1, це такий альтернативний вже до першого, йдеться про податок на виведений капітал 18%. От, пане Костянтине, що ви про це думаєте? Взагалі ідея про податок на виведений капітал, вона вже давно існує. І цей Да, ми кожну програму говоримо, власне. Ми говоримо про це. Ви знаєте, я хотів би сказати, що для IT-галузі, я можу говорити за IT-галузі, для IT-галузі it's like good to have. Да? Тобто, якщо він буде існувати, він не завадить, але якщо ми зараз зростаємо на 30% в рік без налогу на виведений капітал, то це, в принципі, не є для нас перешкодою для зростання. Я от хотів сказати якраз, що це опція позитивна, але от якщо про законопроекти сказати, то жоден з них, на жаль, просто не вирішує ті, ну, як би скажемо, проблеми, які є, ну, які складності, які є зараз сьогодні з точки зору зростання індустрії, які заважають їй ще більше зростати. І от ці законопроекти, на жаль, не відповідають, вони не вирішують ці проблеми. І якщо ми говоримо про альтернативні законопроекти, які там з'являються зараз, вони все ж таки альтернативні, але тільки в частині і податків, знову ж таки, і в частині якогось, ну скажімо так, можна сказати, це не регулювання, але ж намагання якось відрегулювати, якісь там критерії ввести. Насправді рішення дуже просте завжди повинно бути, да, і воно тоді буде зрозуміле. Це питання, давайте проаналізуємо, а чому успішна сьогодні от таке зростання показує індустрії, чому успішна модель? Тому що вибрана модель, яка влаштовує бізнес, яка влаштовує спеціалістів, яка дуже-дуже проста в адмініструванні, вона не потребує додаткових ресурсів. І є в нас, це я маю на увазі контрактна взаємодія з ФОПами, да, з приватними підприємцями, і це дійсно і фриланс, і це спеціалісти, які працюють з декількома компаніями, але саме головне – це контрактна форма. Тому що проекти в IT-індустрії дуже часто вони короткострокові, наприклад. Да? Вони потребують мобільності. От декілька компаній іноземних, коли я в них питаю, вони відкрили центри розробки в Україні, вони з європейських країн, ну, наприклад, Франція. Вони кажуть, чому ми тут? Тому що я за тиждень набрав собі команду і вже 3 людей вже змінив там, тому що вони не підійшли. Я був у Франції, це робив 2 роки там, розумієте? Це перше. І друге, ми просто хочемо, щоб було б ідеально. Якщо б той трудові відносини, про які йдеться і в законопроекті, да, і пільги для трудових відносин,
вони би просто були вдосконалені. Тому що чим більше ми наблизимося до контрактної форми взаємодії між спеціалістами і компаніями, гнучкою, простою, незарегульованою, тим ефективніше буде. Тому що зараз світ, от та ж Америка, дивіться, карантин що показав? От зараз всі працюють віддалено. IT-індустрія дуже ефективно. Ми дуже швидко переключились на віддалений режим, і ми ефективно працюємо. Але деякі країни тільки приходять до того, що контрактна форма є гнучкою, вони її запроваджують більше. Наприклад, менеджмент знаходиться в штаті, а контрактники і розробники, вони знаходяться на контрактах. І вони дуже гнучко міняють команди і розподіляють фінансові ресурси. І от навантаження на фонд заробітної плати штатних працівників, оце є проблема. Його потрібно знижувати. Притом його потрібно знижувати дуже суттєво. І тоді збільшиться база. По-друге, сама модель, треба зафіксувати цю модель, яка привела до успіху індустрії. Її зафіксувати на цьому періоді, не чіпати з точки зору, не спробувати її вдосконалити. Вона вже на сьогодні для нас досконала. І співробітництво з приватними підприємствами здає зараз податки. От минулого року, дивіться, 17 мільярдів гривень IT-індустрія заплатила податків. 17 мільярдів. Можна казати, це багато або мало. Це вже не мало, це вже там 50% бюджету на охорону здоров'я. Ми платимо податками. Тобто це зростання, яке потрібно підтримати. Як підтримати? Не змінювати податки. Як можна стимулювати галузь, підвищуючи податки? Це дивно. И можно еще маленько добавить. Очень важно понимать, что инновации, они строятся на риске. Риск — это может быть очень короткая дорожка. Человек может поработать месяц, 2 месяца, 3. Это фриланс. Я не представляю стартап, который пробегает стадия пробирования, идей. Я не представляю на него нагрузить эту всю налоговую систему на фонд оплаты труда. То есть мы хотим, если мы хотим убрать ФОП, это значит, мы хотим распрощаться с огромным количеством стартапов в стране в разных областях. Пане Андрію, що ви скажете з цього приводу? Дуже хотілося б вже увійти у дискусію з паном Гетманцевим, бо з колегами, з Юрієм, з Константином ми на одній хвилі знаходимося. Так, але те, що сьогодні проголосувала Верховна Рада про підвищення мінімальної зарплати, це якраз протирічить всьому тому, про що ми говоримо. Це збільшує податкове навантаження, це зменшує конкурентоспроможність українських компаній, українського бізнесу. Що там казати, що якщо філіппінець, який має англійську мову з дитинства, бо більшість філіппінців говорить англійською, ще на державному рівні, там питання державних мов вирішено в абсолютно інший спосіб. Той філіппінець на Upwork, на системі віддаленої роботи, глобальній системі, вартує втричі, вчетверо, вп'ятеро менше вже, ніж українець. А іноді ще більше, отримуючи $2 за годину. І ми маємо конкурувати за світовий ринок людських ресурсів, за світові ринки зараз. І ми замість того, щоб зменшувати конкурентоспроможність України, маємо її збільшувати. З іншого боку, нащо обкладати зайвими податками айтішника, коли він, залишаючись в Україні, не переїжджаючи до Європи, до Румунії, до Польщі, до Силиконової долини, залишаючись в Україні, він купує в Україні сервіси, товари, і через це сплачуються додаткові податки. Отже, ключовим інтересом України має бути якраз утримання українця тут. А це досягається дійсно через либерализацию. Можно я вам еще добавлю? Посмотрите, как просели бизнес-центры во время карантина. Оттуда съехали айтишные компании. Они же массово занимали бизнес-центры. Компании-девелоперы, они ориентировались на айтишный бизнес. А он настолько гибкий, он очень легко перетекает. Раз, все сели по домам, начали работать. Бизнес-центры просели. Я дуже сподіваюся, що ті глядачі з Білорусі, з Криму, які дивляться ваш канал, зрозуміють, що Україна зараз найкраще місце для перенесення бізнесу. І ми маємо втримати цю позицію. Абсолютно. Для перенесення бізнесу до айтішного до України. До України, в Україну. Я сподіваюся, зараз почнеться вже з десяток компаній, які мені відомі, айтішні, білоруські, перевозять білоруські офіси в Україну. Це позитивно.
для України, це гірше для Білорусі, але менше з тим Україна як найкраще місце для інвестування, ведення бізнесу і локації персоналу з R&D, з розробки нових технологій, з інновацій. Ось що має бути з українською метою. Дивіться, пане Костянтине, в принципі, ви говорите про те, що, скажімо так, намагаючись ідеалізувати, ну, тобто допомагаючи, ну, начебто допомагаючи там IT-сфері, можна нашкодити. Так я розумію? Ну, не то, що, дивіться, будь-яку справу можна зробити, ну, не зробити гарно, да, і насправді ж допомога IT, вона дійсно, мабуть, вона потрібна, але давайте сформулюємо, в чому може бути ця допомога. Як скажемо, в нас зараз дуже багато говорять, а нам не треба допомагати, нас не чіпайте. Чому це виникає? Це я маю на увазі в ком'юніті, це такі, да, слова звучать. Тому що ми, працюючи з владою кожен день, як в асоціації, да, і взаємодіємо дуже, до речі, з Мінцифрами тісно взаємодіємо. Зараз є проєктів багато, які ми зробили. Там, я не буду, це не реклама, просто проєкт є малятко, да, коли IT-галузь постачає обладнання для пологових будинків, там, ми спрощуємо якісь там процедури. Це класно, це соціальна місія. І от саме, розумієте, зараз IT, а я вже не кажу, коли почалася ця епідемія, скільки коштів було зібрано буквально в перші тижні, IT-індустрія більше, ми тільки за перші 1,5 місяці 50 чи десь біля 60 мільйонів гривень було перераховано на різні рахунки і тому подібне. До того, що це соціальний елемент, такий фактор, це активні члени суспільства, і тому їм допомагати потрібно тим, щоб давати можливості створювати умови економічні для компаній, які тут зростають. Тому що кожна компанія от зростає, ну там на 15-20% в кількості спеціалістів. Але я вам хочу сказати, що транснаціональні компанії, великі, я не буду називати зараз, там вартістю 100 мільярдів, да, в Україні мають дуже маленькі R&D-центри, да, ну тобто маленькі, а сервісна частина дуже велика. Чому? Тому що існує більш проста, ефективна модель, от її потрібно просто подивитися, що класно працює, підтримати і надати більше можливостей для всіх. Не виключно вибирати якусь цільову аудиторію, для всіх компаній. Тому інвестори, вони прийдуть тільки в ту країну, де буде можливість вільного руху капіталу, да? Коли ти не тільки можеш інвестувати, а можеш і забрати цей капітал, коли він тобі потрібен. Коли буде верховенство права і коли буде людський капітал, який дозволить наняти класних, кваліфікованих співробітників. Інакше, як буде, да, точно, от країни, які розвиваючись, як ми вважаємо, да, вони вже наступають нам, як кажуть, на п'ятки. Да. От, тому допомога в тому, щоб зрозуміти потреби індустрії, і ми вже це неодноразово їх озвучували і писали і в листах, і в позиціях. І навіть 4 асоціації об'єднувалися і писали листи до прем'єра. І насправді вони всі відомі. І тут немає ніяких нових вимог. Просто ми можемо все одно їх проговорити поки що. Так, будь ласка. Давайте. Ну, перш за все, це запобігання будь-якому додатковому регулюванню галузі. Тобто створення будь-якого регулятора, органи, які там щось буде вирішувати за нас, чи там допомагати нам вирішувати, це дуже негативно впливає на бізнес. Друге, це зафіксувати модель взаємодії з приватними підприємцями як абсолютно нормальну, щоб не було можливо, не було ризику перекваліфікації цих відносин в трудові, тому що це не є трудові відносини. І є критерії, про які ми теж в проєкті Трудового кодексу ми давали пропозиції, там було 6 критеріїв, які одночасно могли бути застосовані, тільки тоді вони там признані. Але навіть ці критерії не потрібні, тому що це контрактна, гнучка форма взаємодії. Але по привідів для того, щоб трактувати як і виписувати штрафи, і, скажімо так, створювати ризики для індустрії, їх повинно повністю уникнути. Тобто перекваліфікація трудових – ні. Третє – це, що сказати, в нас є от законопроект «Маски-шоу Стоп 3», який зареєстрований був. Він відображає ситуацію, що нам потрібен захист від можливого свавілля правоохоронних органів, вилучення техніки, якісь там корупційні дії. Це потрібно повністю виключити, тому що будь-який інвестор, коли чує, що є ризик такого типу, да, то він вже в цю країну, якнайменше, там буде дуже обережно заходити, а навіть взагалі не зайде.
І от, в принципі, це основні такі з бізнес-клімату. Да? Але саме головне – це освіта і створення, ну, підсилення нашого людського капіталу, тобто наші таланти. Це технічна освіта, не тільки, я кажу, вузька, це, в принципі, спеціальна технічна вища освіта. Тобто це надасть нам змогу бути конкурентними на ринку, тому що наші таланти дуже зараз востребовані. За це йде шалена боротьба. Всі наші країни, от сусіди, от зараз, бачите, ситуація з Білорусі, вона показала, що потрібно використовувати. Ну, тобто, насправді ж, ми не говоримо, що ми хочемо там якось зробити гірше Білорусі. Ми говоримо, що ми хочемо надати можливості людям, да, змінити ситуацію на кращу, підтримати бізнес. І ми, до речі, це зробили теж заяву як асоціація. Тому рецепт дуже простий. Регуляторні нерегуляція, відсутність регуляції, відсутність перекваліфікації в трудові відносини, захист бізнесу від правоохоронних якихось дій, неправомірних дій правоохоронних органів і IT-освіта. Це ті основні фактори, які дозволять нам зберегти нашу ситуацію, конкурентоздатність. Це і для продуктових компаній, і для сервісних, і для стартапів. Тому що сервісна індустрія генерує кадри для стартапів. Здесь еще одна важная вещь. Когда государство или представители государства говорят о приватизации, которая до сих пор нормально не проходит, продали там одну несчастную гостиницу, а при этом создаются очередные госпредприятия, то не верится, что рекомендации наши будут работать. Да? Если мы говорим о том, что если мы хотим реально что-то поменять, то, по крайней мере, государство должно отказаться от бизнеса. Очень многие идут... От того, чтобы самому заниматься бизнесом. Да, это не бизнес, да. Это монопольная позиция создания чего-либо под свою хотелку, а потом ты пожизненно на этом где-то зарабатываешь. Я не понимаю, зачем государство создает сервисы. Это делает бизнес, он лучше знает. Конкурентная среда. Нужно отпустить это, и бизнес сам создаст то, что кому-то нужно. Если это не будет востребовано, провалится компания, но это рискуют люди своими деньгами. Чиновник ничем не рискует, это не его деньги, это деньги наши с вами. Это деньги, те, которые мы недополучили. Недополучили пенсионеры эти деньги. То есть это сервис должен оказывать бизнес на конкурентной основе. Посмотрите, ведь если посмотреть на украинские компании, вот попутешествовав там за границей, да, и приехав в Украину, вы увидите, что украинские, например, бизнесы, да, там, зайдете в ресторан, в парикмахерскую, доставка там того-сего, украинские компании более сервис-ориентированы, чем даже в Западной Европе. Интернет-доставки работают с такой скоростью, ну, буквально чего изволите. Разве это государство работает? Не работает. То есть у нас видно, что народ, граждане очень инициативны, и они просто как спортсмены на старте стоят, только дайте им отмашку. Дайте им отмашку. Отмашка — это мы убираем регулирование, мы распродаем ненужные активы или сдаем их в концессию. На базе приватно-публичного партнерства отдаем сервисы, создание сервисов компаниям. Компании в них, кроме того, что их будут создавать, еще по них получат инвестиции, еще эти сервисы перепродадут за границей, сюда принесут деньги. Это не сможет сделать государство. DIA-City — некапитализируемый продукт, вообще сама DIA некапитализируема. Туда инвестор не придет. Это... У меня есть просто вот в подтверждение или в развитии этой темы. Я был в команде, создававшей Прозоро, стратегически мы брендировали Прозоро. И основная идея, почему Прозоро стал успешным, как раз в том, что это была платформа, на основании которой 15 компаний, объединившихся, вырабатывали свои... Сколько угодно компании могли, да. Да. Просто 15 выдержали. А сейчас я внутри процесса по созданию eHealth, где НСЗУ, Национальная служба здравоохранения Украины, забрала, монополизировав этот концепт, пытается создать универсального монстра, который централизирует управление данными даже с регионов, от отдельных клиник, собирая все воедино. Достаточно закрытая система. При том, что есть уже опробовано в Полтаве пример, построенный как раз на экспертном международном опыте, украинскими компаниями, сделанный, показанный
пример открытой системы, которая работает существенно более эффективно, чем государственная. Государство же упирается, хотя нынешний министр, разобравшись в ситуации, как раз стремится сейчас открыть этот процесс, вернуть его в такую вот правильную стезю. Запустить рынок. Да, запустить рынок фактически. Но, к сожалению, НСЗУ сопротивляється. Це про те, що дійсно найкраще, коли держава виступає в форматі регулятора, який задає правила гри, а не ключового гравця, який перебирає на себе більшість сервісів. З іншого боку, тут дуже складно якимось чином критикувати Міністерство цифрової трансформації, бо здається, що це єдине міністерство, яке демонструє зараз насправді прогрес, зростання, принаймні ідей. І хотілося б дійсно тут більшого діалогу, більшої відкритості в цілому з Кабінетом міністрів. Ну, здесь нужен диалог. На самом деле Минцифры все-таки закрытая структура, потому что гнется одна и та же линия, просто прогибается. Слушается, а вот какие вам добавить льготы, но с точки зрения того, чтобы давать разрешение на эти льготы. Вот такой подход. А здесь нужно говорить, я бы что сделал? Я бы собрал ассоциации, которые уже представляют бизнес, сел бы с ними и сказал, так, давайте подумаем о стандартах, на основе которых будут взаимодействовать системы. Обмена данными, стандарты безопасности. Вот здесь мы как государство готовы принять эти стандарты, вам помочь. Что еще нужно? Нужно вам, не знаю, там, по авторскому праву проработать. Давайте подумаем, как мы защитим авторское право. Нужно вас продвинуть в Африку. Давайте подумаем, как это сделать. То есть они не с того начинают. Не с того вообще начинают. Ну, я так розумію, що, наприклад, Українська рада бізнесу цим і займається, тобто збираються асоціації і вже потім надсилаються листи, робляться звернення і так далі. Ну, не только, мы все-таки планируем участвовать как-то в стратегии стратегирования через Бизнес-100 или же Украинскую раду бизнеса, но мы планируем это делать. Але Ну вот, поговорим. Ні, я більше того, оскільки вже створення національної економічної стратегії почався і зараз формуються робочі групи, я офіційно запрошую вас і сподіваюся, що ви долучитесь до цієї спільної роботи. І з іншого боку, хочу сказати, що зараз і прем'єр-міністр, і Офіс президента, вони відкриті для того, щоб ми змогли спільно бізнес, влада, експертне середовище сформувати пропозиції з національної стратегії. Але тут ключове питання в іншому. Чи дійсно це буде стратегічний процес, чи він буде зриватися в популістичну тактику? Ми не можемо в чергове, вже в 20-й раз підійти популістично до творення національної економічної стратегії до розвитку. Ми маємо дбати на декілька кроків вперед і про наступні покоління, і про розвиток бізнесу, розуміючи, що добробут населення є наслідком економічного зростання. Що ми маємо спочатку створити ліберальні умови, рівний доступ бізнесу, інвесторів до державної власності, до ресурсів країни, до можливості отримувати державні замовлення і в інший спосіб. Друге, ми маємо добитися того, що в нас буде захищені права і інтелектуальні, і фізичні. Третє, ми маємо зробити доступ до фінансових ресурсів. Четверте, ми маємо утримати робочу силу всередині країни і дати можливість бізнесам знайти і програмістів всередині країни, і робітників, і для сільського господарства. І нарешті ми маємо підвищити статус і можливості науково-міської промисловості і секторів, які дадуть можливість вже нам бути країною, яка не пасе задніх, а країною, яка має модернізовану металургію, яка теж має стати айтішною галузю. Подивіться, Метінвест Діджитал, компанія, яка в Метінвесті займається зараз цифровими трансформаціями, це одна з найсильніших компаній. Це хотілося б, щоб в нас і енергетика, і хімія, і агро стали справді Агро, у нас взагалі хай-тек. Це дивлячись, якщо дивитися на піраміду, то це перші 20 компаній, а в нас ще 1500 середніх компаній, а там далі 50 тисяч фермерських господарств. Хотілося б, щоб вся галузь в нас була в більшому ступені цифровізована. Медицина. В медицине запрятаны огромные деньги. Сюда же могут приезжать со всего мира лечиться. Абсолютно. У нас, вы посмотрите, началось со стомологии. У нас бояться йти лікуватися. К нам приезжают.
Ну, да, из-за границы. Вы посмотрите, к стоматологам прилетают из Пластическая Штатов, из Канады, пластическая хирургия, Так. пересадка волос, мужики прилетают, волосы себе пересаживать, щитовидка, сложные операции, связанные там с ранениями из-за войны. Штучне запліднення. Там, да, У нас дійсно, и это растет. А если это вот просто отпустить инновации в этой стране, ну здесь это может быть огромнейший рынок. И это же не только местные будут потреблять, это поедут люди из разных стран сюда. це так. Це так. Дивіться, якщо говорити про сільське господарство, яким чином IT галузь може задіювати, скажімо, сільське господарство, агросектор? Ви знаєте, що дуже цікаво. Україна, яка трималася 20 років мораторієм за чорноземи, має середню врожайність 44 центнери з гектара пшениці, а в Європі цей показник більший, не на чорноземах. Угу. Виявляється, що насправді виграють ті агропромислові сектори, де великою мірою використовуються сучасні технології. І це не ГМО, як страшилка з минулого. До речі, ГМО – це вже застаріла технологія. Є технології безпосереднього генного редагування рослин. Але там, де використовується точкове землеробство. Навіть в одному з великих українських холдингів прорахували, що маючи дані за 3-4 роки, що вирощувалося, що вносилося в землю, ти можеш так спрогнозувати наступні роки, що ти маєш вносити, вирощувати на цьому шматочку землі, що ти збільшуєш врожайність на 30-40%. І отже, питання не в самій землі, а в даних. І ось в цей момент IT-галузь проникає в аграрну галузь, і аграрна галузь стає цифровізованою. І це вже не якісь казки, а це вже реалії, в яких ми живемо. Ну, я чула про те, що можна зробити якби аналіз там землі, скажімо, і зараз дуже модно, щоб все було екологічно чисте, екологічно, ну... Це міф. Це насправді міф, і органікс, і еко. Це до чого ми прагнемо, але насправді сучасні технології, як то генне редагування, це не антиекологічно. Це теж це науково, технологічно, але це не якийсь спосіб знищити людство чи погіршити її життя. Ні. Насправді питання в тому, що ми можемо ефективніше використовувати можливості природи, розкривати її краще за рахунок сучасних технологій. Ось в чому питання. Але знов-таки зверніть увагу, що вертикальне вирощування без використання справді ґрунту, це ж не технології 2050 року. Это, в Украине технологии уже используются. Уже есть украинская компания, да. Мій приятель на Печерських пагорбах вирощує зелень для київських ресторанів. А Beyond Meat, один з найвідоміших ізраїльських стартапів, що з рослинної сировини робить м'ясо, вже з листопада, тобто майже рік вже в Україні. Тобто це реалії, цього не треба лякатися. Угу. Будь ласка, ви щось хотіли ще додати, пане Костянтине, пане Юрію? Ну, так тут можно говорить о технологиях и о среде безвечно на самом деле. Но вы посмотрите, да? Я знаю в Украине множество хай-тек компаний, но они мало применяют свои или продают свои технологии в Украине. Они очень мощны, известны в Штатах, в Европе. А почему? Потому что здесь власть, даже не власть, а сервис, работа узурпирована госструктурами. Куда ни плюнешь, везде госструктура, какая-то муниципальная структура, которая не капитализируема, которая просто прожирает деньги и обогащает людей на каких-то серых схемах. Это убыточные структуры. Бизнес от природы быть убыточным не может. Владелец это его детище. Вы посмотрите, как человек заботится о своем ресторане, кафе, там, я не знаю, какой-то прачечной. Также там стартапер, он по ночам не спит. Когда бизнес начинает развиваться, я вспоминаю себя. Я несколько лет в отпуск не уходил. Ну, ты просто работаешь днем и ночью. У меня мой партнер по бизнесу, когда запускали проект, где там, по-моему, товарно-сырьевую биржу где-то в Азии, так он там просто в спальнике ночевал несколько дней. С кружкой там чая ходил, чтобы запустить проект. Вот так работает бизнес. Он в конкурентной среде. И этот бизнес на самом деле начинает кормить пенсионеров, тех, кто не в состоянии по физическим причинам по каким-то, да, работать или еще не дорос до этого. Но государство
это монопольная машина, а любая монопольная машина, она подвержена деградации, она не умеет работать, она не в конкурентной среде. Поэтому максимально нужно все передавать бизнесу. Но для этого нужно иметь противовес. Противовесом, например, один из них-то является антимонопольный комитет, который должен быть жесткий и разбивать создавшиеся монополии, любые бизнес или государства. Ну, так само, як зараз планується створення бюро економічного захисту, скажімо так, чи там фінансових Бюро финансовых расследований. Ну, так, Но для этого нужно забрать по-різному функции экономические у СБУ и у других структур. А Так. то это все опять будет еще хуже. Сподіваємося, знов таки, жаль, що немає пана Гетьманцева, бо Якраз це теж одним хотіла з сказати. великих пріоритетів, якраз створення бюро фінансових розслідувань. А з іншого боку, натомість, для того, щоб у цього бюро було менше роботи, треба вибудувати так систему податкову, щоб не треба було постійно контролювати бізнес. Чому податківці перевіряють бізнес? Чому його кошмарять інші органи? Тому що є така штука, яка зветься податок на прибуток. А для того, щоб перевірити, чи правильно, чи неправильно ти сплачуєш податок на прибуток, податківець може прийти і перевірити твої документи по твоїх видатках, по інших інструментах. І саме це дає можливість податківцю вирішувати, що може бути віднесено на собівартість, а що ні. І це дає можливість їм підстави приходити, забирати сервери, забирати документи і кошмарити бізнес. Для того, щоб уникнути цього, вже давно, ми 5 років вже просуваємо цю ідею податку на виведений капітал, яка спочатку називалася податок на розподілений капітал, зараз податок на виведений капітал. Ми вже навіть готові на зміну назви цього податку лише щоб влада нарешті погодилась просунути цей інструмент. Більше того, навіть постійно розповідають страшилку, що МВФ проти цього податку. Ні. МВФ не може бути проти чи забороняти Україні якісь податки. МВФ лише вимагає збалансованості українського бюджету. А уявіть собі, яка зараз ситуація. В Україні велика кількість підприємств зараз через кризу не матиме прибутку. Тобто не буде і податку на прибуток. То найкращий час зараз не шукати компенсатора, а просто ввести податок на виведений капітал, не сподіваючись на податки на прибуток. І вже 21-22 рік ми б мали можливість сюди залучати набагато більше інвестицій. На жаль, в цьому бюджеті не буде передбачено цього податку. Будемо сподіватися вже на 21-й. Но, Андрей, Анна, что позитивно произошло? То, что вот я наблюдаю за последние годы, резко выросла активность гражданского общества. Ассоциации стали мощными. Та же самая ОРБ объединяет 90 ассоциаций. Это сколько там, 27, по-моему, тысяч участников, да, всего. Бизнес 100 впервые объединились владельцы бизнесов для выработки какого-то общего видения, которое продвигается через ассоциации. Такого раньше не было. Активно происходит работа с правительством. Здесь настоящая система вырастает противовесов и быстрого движения. То есть мы видим, что просто накапливаются сейчас количественные изменения, которые перерастут в качество. Вопрос, как это быстро произойдет. В этом году или в следующем, но ожидание, что это произойдет уже быстро. Ну, якщо говорити про податок на виведений капітал, то, власне, тут питання до пана Данила. Знову ж таки, він до нас не долучився, і я думаю, що вже й не долучиться. Придумывать новые налоги. Хвилин 10, не можуть з ним зв'язатися, не знаю, там ми чуємо у студії, що зараз погодні умови досить погані, але вже пройшло майже 2 місяці, як на Нацраді реформ президент Володимир Зеленський заявив про те, що податок на виведений капітал має бути. Можемо зараз послухати трохи прямої мови Міхаїла Саакашвілі. У нас є відео. Будь ласка. Попросимо. Третий вопрос – налог на выведенный капитал. Тут президент занял очень радикальную позицию. Некоторые говорили правительству, мы не можем этого позволить, и рады, давайте половинчатые меры, давайте в каких-то областях, какие-то места налога на прибыль, который абсолютно коррупционный. Вводится налог на выведенный капитал, это было поддержано президентом Зеленским, и он сказал очень четко, никаких полумеров и никаких половинчатых решений. У нас нет варианта ничего не делать. Нам нужно помочь украинской экономике. Украинская экономика в сложной форме. Мы не можем просто говорить, мы против, кто-то там сомневается. Надо брать риски. И мне очень понравилась концепция президента. Надо брать риски, чтобы помочь экономике.
Ну що, ви підтримуєте, я так Ну, розумію? це абсолютно. Ну, ми якраз перед цією заявою пана Саакашвілі спілкувалися з ним і говорили, що насправді є декілька таких ризикованих, але дуже важливих для країни кроків, які ми маємо зробити. Один з них – це амністія капіталів, для того, щоб повернути хоча б 10-20% з тих 300 мільярдів доларів, які виведені за останні десятки років з України. Амністія капіталів, яка б дала можливість розморозити інвестування всередину країни. Друге, це звичайно, лібералізація податків, зменшення дискреції, тобто введення податку на виведений капітал, який дасть можливість реінвестувати гроші всередину України. І третє, це створення умов для захисту прав, принаймні прав інвесторів через такі інструменти, як англійське право, британське право, яке можна реалізувати в форматі міжнародних фінансових центрів чи якогось іншого формату. І це ці три таких проривних проекти, які б не просто зрушили українську економіку, а дали б реальний прорив для неї. І коли б ми могли вже говорити не про зростання, принаймні меншому падіння, як ми зараз говоримо, і не про зростання в 2-3%, а про зростання в 7% економіки, те, чого вимагалося від попереднього президента в 2014 році, піти на це. І навіть тоді, чому я зараз намагаюся бути менш оптимістичним і більш раціоналістичним? І Порошенко говорив про те, що його пріоритет – це податок на виведений капітал. І він обіцяв на зустрічі з бізнесом про це. І Зеленський про це обіцяє. А натомість ми бачимо прийняття знов популістичних законів, а не цих проривних. І навіть закон про землю, який б розморозив в Україну інвестиції приблизно в форматі 3-5 мільярдів доларів на рік, а це половина того, що нам треба насправді, замість отримання ліберального закону, який би дав можливість залучати іноземні інвестиції, ми маємо зараз фікцію, а не ринок землі. Знаєте, до слова про податок на виведений капітал, фраза Зеленського «вводьте податок на виведений капітал» зірвала оплески в залі, в якому сидів бізнес. І це була єдина така реакція за всю Національну раду реформ. На жаль, у нас така одностороння розмова, тому що, власне, всі підтримують це. Давайте все ж таки повертатися до основної теми нашої програми. От, пане Андрію, ви спочатку сказали, що кризи немає, що криза вже відбувається 29 років і 2 дні. Мені цікаво почути думку пана Костянтина і Юрія з цього приводу. Чи погоджуєтеся ви, що коронакризи не було? Ну, я Скажімо насправді Андрій казав, фігурально. що криза є, і вона Але вона глобальна, вже є дуже і давно. це не лише, але в Україні ми не зробили ще іншу роботу. Щоб опиратися цій кризі, ми мали проробити все початкове. Ну, звісно, але от давайте ще звернемось до такої теми, як внутрішній ринок. От ми сьогодні багато говорили про те, що сервіси, держава, да, як ми взаємодіємо, як ми працюємо на глобальному ринку, але внутрішній ринок в Україні, він, ну, скажімо так, дуже, з точки зору його розвитку, він дуже нерозвинений, дуже мало розвинений. І якщо ми говоримо про кризу, то ми менше постраждаємо від такої кризи, да, де сервіси глобальні розвинені, вони будуть страждати. В нас вони не розвинені, вони будуть менше. Але в нас усіх буде потім одна платформа, з якої можна стартувати, розумієте? Тобто наша криза не така заглиблена, тому що ми не інтегровані сильно в глобальну. Але з іншого боку, це в порядку дискусії. Коли дивишся технології, по яких побудовані банки в Європі чи e-commerce в Сполучених Штатах, це технології кінця 90-х, початку 2000-х років. Україна, розбудовуючи свою IT-інфраструктуру, мала набагато кращі стартові позиції, бо нам не треба тягнути ту сторону, як, наприклад, в металургії, де ми тягнемо старі технології. І це велика ж можливість для України. Ми дійсно можемо побудувати найбільш цифровізовану країну з найкращою цифровою інфраструктурою. Я сказав би, більш ефективною. Тобто нам не потрібно на ці вже граблі там наступати. По-перше, по-друге, ми ж саме розробляємо топ-продукти, які
використовується глобально, на глобальному ринку, глобальними компаніями. Ну, от дивіться, сфера автомотів, вона зараз дуже постраждала від кризи, ну, тому що не Так, купують. и сфера развлечений тоже. Да, є сфери, які постраждали, але є сфери, які виходять навпаки, ну, на цьому піку, да, на цьому кризовому. Але дивіться, ще ж криза не... Тобто економічно ми маємо ще, ну так би, не ще кризи, початок тільки да. кризи. І навіть ті фактори зростання, які демонструє там навіть теж IT, це просто інерція чи попереднього року контрактів, які були замовлення там в попередніх роках. І отут важливо не створити додаткові негативні якби фактори, да, для цього, щоб ще ну, щоб нам не дати втратити цей темп. От коли ми говоримо, чи є криза, вона є, вона буде, але з кризи всі вийдуть. Ну так чи інакше, і всі галузі будуть виходити. Питання, як вийдуть, наскільки швидко, і хто найбільш гнучкі. От IT насправді гнучкі, щоб вийти з кризи. Тому що ми, як тільки з'явиться знову підвищений попит, ми дуже швидко перебудуємось і зробимо, да? Тобто цей попит буде реалізований. А от якщо брати галузі, які будуть входити в цей кризовий стан, вони довго з нього будуть виходити, оце проблема. Тому в нас є такі галузі, які швидко вийдуть, які довго, і в цілому економіка буде залежати від середнього, да? Тобто не від одної галузі. От я чому згоден дуже з Андрієм, паном Андрієм, що тут потрібно комплексно розглядати. Якщо ми створюємо державу, які особливі умови, чи там використовуємо наші якісь конкурентні переваги, ми повинні дивитись на всю економіку, а не на окремі галузі. Але, звісно, якщо успішні галузі будуть гальмуватися або за рахунок якихось не дуже класних, не дуже продуманих дій, там вони будуть гальмуватись, то, звісно, це знову ж таки буде відповідати чому? Зниженню загального там рівня розвитку. Дуже система, от зараз світ, він дуже, бачите, як криза показала, це епідемія показала, який світ ну як скажемо, залежний. Да. І так же і в країні. Зараз в нас є залежні галузі, які неможливо, витягуючи одну, там витягти всю країну. Потрібно підіймати все. Ну, звісно ж, ми в активній, ну якби ми в комунікації в активній. І от як сказав Юрій, правильно, що зараз дуже великий і гучний голос громадських організацій, асоціацій, профільних асоціацій, аналітичних центрів, економісти об'єднуються, тому що всі розуміють, що зараз класний момент для того, щоб дійсно зрушити країну. Да, я бы здесь подхватил. Вот представьте себе, да, больной попадает в больницу в сложном состоянии, на стол хирурга. И хирург без консилиумов, без вопросов, что там с ним произошло, с этим больным, начинает делать операцию, лечить лекарствами, так медленно, там, надрезать скальпель прямо в одном месте, в другом. Это 29 лет происходит с Украиной. То есть состояние больного только ухудшается. Да, иногда ему дают кислород, чтобы он в себя пришел, иногда анестезию. Это такое происходит. Традиционно, как это работает? Сначала собирается консилиум, определяет, ставит диагноз, потом прорабатывает стратегию лечения и начинает лечить по процедурам. Да? Это то, что должно было быть сделано в стране. Но, к сожалению, это не было сделано ни одним президентом, видно, не в состоянии были, мы не знаем. Но сейчас что происходит? Впервые может собраться такой консилиум, и он начинает собираться, Андрей в нем участвует, да, который может повлиять. Но для этого необходима открытость ключевых лиц государства, самого президента, премьера, конкретных депутатов и бизнес-сообщества, и аналитических центров, если они объединятся вместе. И не просто сделать стратегию, а еще создадут институт стратегирования, который не привязан к электоральным циклам, а будет более устойчив за пределы электоральных циклов, тянуть эту идею поправки, изменения стратегии, потому что все же меняется. Вот тогда больной очень быстро выйдет из комы, в которой он сейчас находится. От ви дуже цікаве таке порівняння знайшли, тому що як у нас зараз відбувається, цей хворий лежить, а всі навколо говорять, ходять, щось говорять. Не, еще подрезают скальпель, лекарство. Так, спробували, так, давай, вот так залишимо. так похоже 29 лет, к сожалению. Так, власне, от хотіла ще вас запитати, чи погоджуєтеся ви з паном Костянтином з думкою, що IT-галузь зараз зростає за інерцією? Да, абсолютно. Есть области, которые получили взрывной рост. Да, это произошло. Благодаря усилению конкуренции на рынке, да, когда нужно идти, когда конкуренция усиливается, необходима скорость информации передачи. Там, где конкуренции нет, это туризм, вообще сдулся, исчез, да. Развлечения, эти большие шоу исчезли, да. Потребление там автомобилей пропало, да. А
Здесь отрасли появились, которые взрывные. Там, естественно, все начало... Але все рівно Мені ж це кажеться, зростання, що через воно інтернет. воно Но існує. инерция есть. И в Штатах мы видим проседание большое IT-бизнеса, и в Европе тоже. И эта волна пока до нас не докатилась. Идут еще старые контракты, особенно в больших аутсорсинговых компаниях. Ясно, я вам дуже дякую, що ви завітали до нас за нашу розмову. На жаль, не вдалося зв'язатися А із може, і хорошо, Данилом хоч поговорили. Гетманцем. Так, ну але все ж таки, я думаю, що розмова була дуже змістовною, і щось з цього буде. Я нагадую, що ви дивилися програму «Бізнес та влада». В ефірі була Анна Медведнікова. До зустрічі. Это не Венс, это вертолет. А это Венс. Вентиляторы Венс. Никто